об'єднав. Але вони не розуміють, що це не є географічне місце, це є стан. Стан нашого народу, який не боїться, який повстав проти своїх гнобителів, і він не заспокоїться просто так. Тому я вдячний вам, прошу вас, збираємося, їдемо. Хто може допомогти теплими речами, їжею, медикаментами, там зараз холодно. Прошу вас, звертайтеся до партійних офісів, до Ради Майдану, до будь-кого, хто їде в Київ. Давайте не будемо байдужими. Буковина не спить, тому що місцеві політики від влади, Папієв, Михайлишин, теж не зазвичають цього Майдану. У них нема нічого, у них все добре. Єдина область Західної України, яка не прийняла жодного рішення стосовно злочинних дій в Києві. Ганьба такій владі! Ганьба! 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 Дякую вам всім, що ви прийшли. Цей мороз, я буду коротко. І ще раз, я закликаю вас, не боїмося. Врабів до раю не пускають. Ми це знаємо. І разом ми сила. Слава Україні!